Миколаївські школи закрили на карантин. На річці Інгулець витягли з-під криги двох дітей. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Понад 3 тисячі миколаївців захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. З них 824 – учні навчальних закладів міста. 13 шкіл обласного центру закриті на карантин. Про це телефоном повідомила начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко. На апаратній нараді ми не говорили про оголошення карантину, а говорили про рівень захворюваності. Говорили, що можливо, якщо в разі того, що ми зберемо сьогодні інформацію про рівень захворюваності на сьогодні, можливо, буде прийнято рішення про призупинення освітнього процесу. Але поряд з тим оперативно зібрали сьогодні інформацію про стан захворюваності дітей, то слід зазначити, що за повідомленнями керівників закладів освіти, більше 20% учнів відсутні у 13 закладах. І ми саме отримали письмове підтвердження цьому від керівників закладів, і на підставі цього письмового листа повідомлення від керівників закладів готуємо розпорядження про призупинення освітнього процесу у 13 школах з 29 січня по 1 лютого 2019 року. Хочу зазначити, що прийняттям такого рішення, при прийнятті такого рішення ми керувалися насамперед наказом Міністерства охорони здоров'я від 6 листопада 2015 року номер 732, згідно з яким затверджено порядок організації та проведення санітарно-протиепідемічних заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню грипу та гострих респіраторних інфекцій. Це такі школи, як номер 3, 6, 17, 7, 19, 20, 22, 26, 27, 35, 56, 57, економічний ліцей номер 2, академія дитячої творчості. Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай говорить, епідпоріг захворюваності на ГРВІ та грип не перевищує норму. За даними п'ятниці, на сьогоднішній ранок епідпоріг не перевищує 5% від установленого мінімуму по місту Миколаєву. За минулий тиждень захворіло 824 учні загальноосвітніх навчальних закладів. Тому сьогодні, по медичним даним, підстав для того, щоб оголошувати карантин, по школах взагалі по місту немає. Адміністрація освіти, вона може прийняти рішення таке, коли не відвідують школу більше 20% учнів, прийняти таке рішення і закрити ті школи на карантин. Просто є такий перебіг захворювання, коли діти легкого ступеню хворіють і батьки не звертаються за медичною допомогою. Ми говоримо про ті випадки, які зареєстровані у медичних працівників по захворюваності. 13 навчальних закладів закрили на карантин до кінця поточного тижня. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На річці Інгулець міста Снігурівка двоє дітлахів провалились під кригу. Врятувала малечу з води місцева жителька Таміла Чернюк. Восьмирічний Данило, його 10-річна сестра Ганна та двоюрідний брат Андрій грались спочатку на березі, а потім вийшли на лід. Дівчинка кинула шапку брата вперед, але коли той побіг за нею, крига під ним проломилась, і хлопчик опинився у крижаній воді. Злякавшись за меншого брата, Ганна стрибнула за ним, щоб допомогти вибратись Андрію. Крикнула бігти до ближчих будинків та кликати дорослих. Першою відреагувала Таміла Чернюк. Вони держалися за льод. І якщо б не я, ну, мальчик би довго ще не пробув, його вже тягнули наниз. Просто, наверное, може він вже, во-перше, що плавати може не міг, а во-вторых, що йому переохолодження. Першим з води визволили Данила, слідом Ганну. Діставши дітей з проламаної криги, жінка наказала їм повзти до берегу. Так само вчинила і сама. Ми прямо не могли йти, тому що одяг був важкий. Перевдягнули нас, потім поїхали до лікарні.
Діти поступили в відділення в задовільному стані, трошки перелякані, але відповідали адекватно, правильно і сумнівались чи шкодували, що так сталося, що вони не зовсім правильно поступили, пішовши на річку. Зараз діти в задовільному стані, батько прийшов, забрали діток додому, у них все добре. Рятувальники вручили жінці подячний лист і висловили слова поваги за її вчинок. Олександр Гордієнко, телевізійні новини, Миколаївщини. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Продовжуйте зустрічати ранок разом з нами.